Доброго дня! Я Оксана Буймістер, ми на каналі «Наголос», і сьогодні з вами ми на четвертому занятті з лікарства. А хто я така? Давайте трошечки познайомимося. Я педагог, психолог, досліджувачка народних традицій та сакральних жіночих практик, засновниця школи ладування з обережницею. Це школа для жіноцтва. В неї на заняття приходять жінки для того, щоб ставати ще кращими, ще успішними, ще щасливішими. А ви знаєте, що щаслива жінка і щасливі навколо неї, принаймні всі ті люди, які перебувають в її оточенні. От саме таке завдання моєї школи і така місія мого життя. І в цьому нам частково допомагає така давня традиційна жіноча практика, як виготовлення ляльки-мотанки. Говорять, що ляльці-мотанці близько 5000 років. І сьогодні ми доторкнемося до цього мистецтва і спробуємо виготовити ляльку-крихітку «Подорожниця». Ця лялька невеличка для того, щоб її можна було взяти з собою в дорогу, і вона не створювала ніякої важкості. Її можна носити в долонці, в сумці, в гаманці, в кишені. Ця моя лялечка не виглядає ідеально, не просто так. Тому що де ця лялечка тільки не була, вона об'їздила половину України і побувала в багатьох країнах поза межами України. Найдальша її подорож, ця лялечка навіть побувала в Непалі. І разом зі мною вона любувалася на один восьмитисячник, який видно саме з Непалу. Ось така в мене лялька-мандрівниця-подорожниця. З чого ж починається ладування ляльки? Лялька буде настільки чарівною, настільки магічною, настільки сильною, наскільки ви вкладете в неї своєї віри, своєї енергії, свого позитиву. І перше, з чого треба починати виготовляння ляльки, це створення комфортного простору для себе. Якщо ви не самі знаходитеся в квартирі, то ви можете попросити оточуючих дати вам 5, 10, 15 хвилин для себе, щоб мати можливість побути собою, побути з думками. Ви можете запалити свічку, ви можете приготувати собі чай чи каву, чи смачний сок, приготувати необхідні матеріали, вімкнути гарну музику, яка вас налаштовує на позитив, і розпочати ладування. Що нам сьогодні потрібно буде для виготовлення цієї лялечки? Нам потрібно буде довга біла тканина довжиною 10 приблизно на 20-25 см. Нам потрібно буде шматочок трикутної тканини на хусточку. Нам потрібно буде квадратний шматочок чи ось такий круглий для виготовлення сумочки, в якому ми будемо збирати скарби. Потрібна буде тканина для спіднички та мережево для фартушка. Ну і, звичайно, нитки, ножниці, ватка для наповнення голівки. Перед тим, як виготовити лялечку-подорожницю, нам треба подумати, для чого ця лялечка. Якщо ви її виготовляєте для себе, то з якою ціллю ви її виготовляєте? Чи ви хочете вирушити у подорож? Чи ви вже знаєте, куди ви вирушите у подорож, і ви конкретно для цієї подорожі робите лялечку? Чи ви робите лялечку для того, щоб частіше подорожувати у своєму житті? Сформували запит. Також цю лялечку можна виготовляти для когось. Для тих, хто вирушає у далеку подорож. Чи просто для тих, хто вирушає в подорож. Ми сформували запит, яким буде служити наша лялечка. Беремо тканину. У мене на тканині є багато
якихось незрозумілих червоних частинок. Я їх відкидаю. Їх можна просто відставити в сторону, а можна кожній цій частинці надати того, що мені може заважати в подорож. Наприклад, я відкидаю те, що можуть бути у моїй подорожі проблеми з транспортом, чи проблеми з гідом, чи з фінансами, чи з супутниками. Ми очистили все зайве і непотрібне з тканини і починаємо ми виготовлення з формування голівки. Знову ж таки, голова – це наші думки, а ми знаємо, що чим позитивніші наші думки, тим краще і успішніше буде все вдаватися в нашому житті. Відповідно, в нашій подорожі закладаємо думки про те, що ми хочемо отримати від лялечки відповідно до сформованого запиту. Беремо тканину і формуємо голову. Я беру верхню частину тканини, залишаючи вільний край, залишаючи дорогу. Дорогу гарну, дорогу цікаву, дорогу наповнену цікавими подіями, цікавими зустрічами. І формую голівку. Фіксую голівку ниточкою. У давнину вважалося, що лялька має мотатися по солоні ниточки, тобто перший моток має бути від себе. Деякі лялькарки навіть оберти рахують, вважають, що краще, щоб була непарна кількість обертів. І я фіксую ось такою повітряною петлею нашу голівку. Голівка сформована. Ми ложимо нашу лялечку на поверхню і приступаємо до формування ручок. Для того, щоб сформувати ручки, нам потрібно закласти ще ниточку, ниточку, на якій буде кріпитися все те, що ми візьмемо з собою в дорогу. Можна взяти одразу товсту ниточку, можна сформувати з тонкої ниточки кілька раз обертаючи. Я сформувала ниточку, на яку ми будемо у майбутньому прикріплювати сумочку на приблизно сантиметрів 40. Я її накладаю на низ тканини і починаю на неї накручувати тканину. І ви можете, накручуючи тканину, подумки собі набирати все, що ви хочете отримати в подорожі. Цікаві емоції, гарні враження. Ми приблизно промотуємо так, щоб у нас залишилося разом з голівкою 10-12 см. І складаємо навпіл. Це наші ручки, ми їх прикладаємо до шийки. Зліва і справа червона ниточка, на яку ми будемо розміщувати потім все, що ми візьмемо з собою в дорогу. Формуємо. Під ручками формуємо ми пояс талію. Не поспішаємо, мріємо про наші подорожі або думаємо про того, кому ми цю лялечку будемо робити, кому ми цю лялечку вже робимо, хто у нас вирушає в подорож і з якими побажаннями ми її робимо. Фіксуємо
пояс, перший моток від себе. Дуже часто на лялечок, на лялечках робили обережні хрести. Їх робили на обличчю. І найчастіше їх робили на тілі. Такий хрест вважалося, що він оберігає і лялечку, і хазяїна. Тому зараз ми сформуємо обережний хрест і одночасно закріпимо ручки. З правої сторони у нас ниточка. Ми з права на ліве плече робимо діагоналі. Дивимося, щоб ниточки, які виходять з ручок, не потрапили в обережний хрест. Це половинка обережного хреста. Вивожу ниточку на зворотній бік і роблю кілька обертів. І фіксуємо ниточку на талії. По великому рахунку наша лялечка вже готова. Але нам треба її прикрасити, щоб вона у світ пішла гарною та прикрашеною. Прикрашаючи, ми теж закладаємо щось в кожну детальку. І розпочнемо ми прикрашання, одягнемо її в спідничку. Для спіднички нам потрібно тканину довжиною сантиметрів 7-5 і шириною такою, якою ви хочете, щоб була спідничка. Ще хочу вам показати, що лялечка-подорожниця, вона також йде лялечка на пальчик. Ось тут у нас сформована спідничка таким чином, що цю лялечку ми теж можемо взяти на пальчик і носити її в долонці. Зазвичай такі лялечки вдягалися на мізинчик, і з нею навіть можна подорожувати. Ось так, тримаючи в долонці. Ложимо лялечку на площину. Дуже добре, коли ви виготовляєте ляльку в себе на колінах, на подолі. Тоді ви ще додаєте своєї жіночої сили. Обличчя ляльки, обличчя тканини. Знаходимо приблизно середину, накладаємо лицевою стороною тканини до лиця ляльки. До нас буде виворітня сторона. Ручки разом з ниточкою піднімаємо догори. На спині з'єднуємо частинки. Я завжди дивлюся, щоб краї спіднички були одинакові, і роблю такий невеликий запах. Тоді спідничка краще виглядає. Ручками знаходжу, де я робила талію ляльці. І фіксую спідничку на талії. Спідничка – це
символізує у лялечці зв'язок з соціумом, коли ми виготовляємо спідничку, ми можемо думати про тих подорожників, які нам зустрінуться. Ми зафіксували спідничку. Такий спосіб фіксації спіднички називається виворітній, тому що ми фіксуємо на виворітній стороні. Перевертаємо, і у нас наша лялечка вже у спідничці. Давнину жінка з хати не виходила, коли вона без просто волоса, тобто без хустки. Тому що вважалося, що хустка захищає від лихого ока, а також зберігає жіночу силу, яку жінці варто витрачати дома на сім'ю, на дітей, на успіх чоловіка. І ми зараз з вами нашу подорожницю також одягнемо в хусточку. Ми її одягаємо. Це в нас в лялькарок називається по-бабськи. Ми її закручуємо, як бабусі закручували хустки. Якщо вам захочеться закрутити вашу подорожницю по-іншому, можете зробити це. Загинаю складочки на голівці, під шийку і на шийці. Фіксуємо. Наша лялечка готова в дорогу, вона одягнена, захищена. Але в дорогу ми завжди беремо з собою щось. І найнеобхідніше – це те, щоб нам було що поїсти і за що купити. Тому у сумочку ми умовно кладемо гроші, і кладемо їжу, зернятка пшениці. Згортаємо до кубки і фіксуємо нашу чарівну сумочку. Зафіксували. Якщо вам хочеться, ви можете прикрасити лялечку фартушком. Для цього вам треба взяти мереживо, відміряти по довжині спіднички і приладнати до лялечки. Сьогодні моя лялечка щось не хоче одягати фартушок. У нас з вами залишилося у лялечки дві ниточки. І цими ниточками ми маємо прикріпити, дати сумочку їй в дорогу. Прикріплюємо. І зайві ниточки зав'язуємо. Все зайве і непотрібне ми відрізаємо, все, що може нам заважати. І ось наша лялечка-подорожниця, яка буде допомагати нам у наших подорожах, чи буде захищати і створювати хорошу дорогу для тих, для кого ми її готували, ось вона готова. Дякую вам за зустріч. Сподіваюся, ваші подорожниці принесуть вам багато незабутніх цікавих подорожей. І, можливо, когось подорожниця приведе до мене в школу ладування з обережницею. Я Оксана Буймістер. Наголос. На все добре.